Євген Коноплянка знайшов новий клуб, як повідомлялося раніше, це польська Краковія. Ви можете бачити фото із презентації Євгена, він обрав 80-й номер. Ну, умови наступні, це контракт до кінця сезону з можливою пролонгацією ще на 12 місяців, тобто ще на один рік. Будемо бажати Євгену успіхів вже у новій команді і сподіваємося, що йому вдасться себе проявити вже у польській екстраклясі. Роман Яремчук готовий набрати форму перед Лігою чемпіонів. Менше ніж за два тижні його Бенфіка зіграє в 1/8 проти нідерландського Аякса. Наші партнери компанія Parimatch поки більше вірить у успіх нідерландців. Якщо ви впевнені у перемозі команди Яремчука, можете перейти за посиланням у закріпленому коментарі і зарядити. А ще на вас очікує приємний бонус – 2,5 тисячі гривень на перший депозит. Нагадаємо, через пошкодження ока Яремчук пропустив 2 останніх матчі чемпіонату проти Жил Вісенте та Тондели. Та й загалом останні декілька місяців були дуже непростими для Романа. Пам'ятаємо про його безгольову серію, яка обірвалася у матчі проти Динамо в Лізі чемпіонів. Далі був ковід на початку січня. І потім чутки про можливий трансфер у англійський Евертон, і вже далі ось ця неприємна травма ока, і ось зараз нарешті повернення, і настав час доводити вже виконувачу обов'язків головного тренера Бенфіки Верісімо, що Яремчук може допомогти Орлам. Чи був Олександр Ярославський на місці смертельного ДТП за участю його кортежа? Це питання дуже активно обговорюють сьогодні. Справу на особистий контроль взяла генпрокурор України Ірина Венедиктова. Вона відреагувала на новину на своїй сторінці у Фейсбуці. Цитата. Незважаючи на впізнаваність особи, ймовірно причетної до скоєння цього злочину, що спричинив смерть людини, на статус цієї особи в суспільстві, на її можливості і зв'язки, злочин розслідуватиметься швидко, якісно і неупереджено. Незапланований і поспішний від'їзд виглядає досить дивно. Кінець цитати. Начальника поліції Харківської області Станіслава Перліна звільнено. Буде розслідувано спробу фальсифікації справи щодо ДТП. Про це заявив голова МВС України Денис Монастирський. Цитата. Причиною таких моїх дій стало те, що сьогодні слідчі Харківської поліції подали до прокуратури Харківської області підозру за скоєння резонансної ДТП, яку було складено на особу, яка прийшла вранці і заявила, що саме вона була за кермом авто, на якому було скоєно смертельне ДТП. Натомість вже сьогодні стало відомо, що ця особа перебувала під час ДТП в іншому місці. Кінець цитати. Державне бюро розслідувань вже порушило кримінальне провадження щодо спроби фальсифікації справи ДТП. Досудове розслідування розпочато за фактом притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності. Частина 2 стаття 372 Кримінального кодексу України. Видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела у правоохоронних органах стверджує, Олександр Ярославський міг бути на місці ДТП. В матеріалі зазначається, що жертву ДТП переїхали двічі. Спочатку перша машина кортежа, потім друга. Ярославський ніби був на місці події, а от чи був він за кермом, покаже експертиза. Журналіст Михайло Ткач заявляє, що його джерело контактувало з Ярославським у вечір аварії, і президент металіста нібито був у нетверезому стані. Також у Фейсбуці журналіста зазначається, що Ярославський неодноразово власноруч керував своїм автомобілем і нібито спеціально для бізнесмена в Україну завезли один з найдорожчих кубиків автомобілів марки «Мерседес». Цитата. За нашою інформацією, саме таке авто і потрапило в ДТП вночі. Про те, що Ярославський залишав країну раптово, відлітаючи в Лондон, може свідчити той факт, що чартер прилетів із Польщі одразу під виліт бізнесмена і не чекав у аеропорту навіть декілька годин, як це відбувається зазвичай. На фото авто Ярославського після того, як збило насмерть людину. Кінець цитати. Ярославського мають викликати на допит у поліцію. Нагадаємо, вчора президент металіста відлетів до Лондона. В готелі «Харків Пелес», який належить Ярославському, та в його будинку проведено обшуки. Мета обшуку – вилучення інформації з камер відеоспостереження, підтвердження використання автомобіля «Мерседес» та причетності інших осіб до скоєння ДТП. Також обшукали дім особи, яка прийшла до поліції і заявила, що вона причетна до ДТП. Поки президент металіста у Лондоні, харків'яни продовжують підготовку до весняної частини чемпіонату.
Сьогодні металіст у контрольному поєдинку мінімально переміг Акжаїк. Єдиний гол з пенальті забив новачок харків'ян Алекс Чідомере. Лякаючі атаки в один дотик, суперголи та шанс для молоді. Динамо повернулося із других зборів у Туреччині. 6 матчів, 5 перемог, 1 нічия. Різниця забитих пропущених 14-5. Ну, шанс на цих зборах отримали футболісти, які трохи не дотягують до основи, та молодь. Тут же Депена на позиції десятки, який справляється із новою роллю у команді. Тут же і Артем Бісєдін, який помалу набирає форму і в кожному матчі почувається все впевненіше, та молодий Владислав Ванат, який забив у останньому матчі проти Широкий Брєг. Достатньо практики отримав нападник Владислав Кулач. На других зборах він також класно допомагав партнерам та прогресував. За першу частину сезону Кулач в УПЛ зіграв всього 77 хвилин та забив один м'яч. У Туреччині Владислав повторив своє досягнення і також забив. Тільки подивіться на цей красень гол. Можливо, саме екс-гравець Ворскли стане основним нападником на другу частину сезону. Думаю, що кожен ігрок, який знаходиться в команді, старається і робить для цього все можливе, щоб грати і бути основним футболістом. Тому, ну, це задача теж забивати голи, що від мене требується, і допомагати команді. Тому, ну, хороший гол вийшовся. Я думаю, що головне, що як ми грали і побіділи. Результат теж немаловажний. Это сборы, знаете, мы все равно в первую очередь готовимся физически, тактически, поэтому все покажет чемпионат, но то, что мы хотя бы на сборах сейчас это делаем, значит, хорошо. Мы выходим только побеждать, поэтому контрольная эта игра, официальная, всегда хочется побеждать, и мы делаем все для этого, поэтому будем надеяться, что в том же духе продолжать и переносить это все в официальные игры. Також хотілося б відзначити позицію лівого захисника у «Динамо». Здається, основним буде Владислав Дубінчак. Бажання в нього величезне, оскільки навіть бетонна споруда не здатна зламати цього футболіста. Також на цій позиції Мірча Луческу випускав Караваєва та Депену. Але Миколенка в команді все ще не забули. Звісно, його купили туди, його хотіли, тому... Конечно, жаль, что сейчас пропускает, но ничего, он восстановится, я уверен, он покажет себе, заявит о себе в ВПЛ. Я могу пожелать только ему удачи, мы поддерживаем связь, и я очень рад за него, как и вся команда. Это большой стимул и для других игроков стремиться туда, где он сейчас. Поэтому только желаю ему удачи, и чтобы все было хорошо у него. Есть такая команда, где Виталий Миколенко не мог бы заграти? Я думаю, нет, потому что это очень сильный футболист, и, честно, мы все рады за него. Смотрим, наблюдаем. На цьому збори «Динамо» не завершені. Планується ще третій тренувальний збір, теж у теплу Туреччину. Київська команда вирушить туди зранку в неділю, де буде до 22 лютого. Очікується проведення 5 спарингів, проте можуть бути зміни. На перших двох зборах «Динамо» не програло жодного матчу, але от на весну кияни без очевидного підсилення. Чи зможе «Динамо» захистити титул чемпіона України? Пишіть вашу думку у коментарях. Якщо вам зайшов ось такий формат, обов'язково підтримайте це відео лайком, ну і не забувайте дивитися усі нові випуски про футбольних новин. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.